Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Близько 50 осіб у Ланівцях виступили проти звільнення з посади директора Лановецької загальноосвітньої школи номер 1 Олега Онищука. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося підготовче засідання у справі директора Галицького коледжу Марії Баб'юк. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбулося заняття з казкотерапії для дітей віком від 4 до 6 років. Близько 50 осіб – це вчителі, учні Лановецької загальноосвітньої школи номер 1 та їхні батьки – взяли участь в акції протесту біля Лановецької міської ради. Вони виступили проти звільнення з посади директора Лановецької загальноосвітньої школи номер 1 Олега Онищука. Там побувала Анжела Шова. Я знаходжуся біля Лановецької міської ради. Зараз протестувальники, а це батьки, педагоги та діти, перекрили вулицю Незалежності. Вони протестують проти звільнення свого директора Олега Онищука і вимагають, щоб хто-небудь з очільників міської ради вийшов до них. Йому просто не дають працювати. Просто він невигідний, бо він не в команді, як сказано було головою міської ради і головою громади. Він не з нашої команди. Я навіть не знаю, чому така людина, як наш Олег Володимирович, в чому вона могла перейти дорогу нашій владі. От, і вони, я думаю, що вони просто не сподівалися, що така велика кількість, він і сам директор не сподівався, що така велика кількість дітей, батьків, вчителів, що фактично вся громада, яка обрала нашого мера, вона піде зараз проти нього. Можливо, хтось на це місце вже зараз зарезервував собі місце. Як одна з версій, люди говорять. На мою думку, влада і начальник відділу освіти ОТГ не мають права так чинити з директором, який на даній посаді пропрацював півтора року і зробив для школи багато що. До протестувальників ніхто не вийшов. У приймальні міського голови Ланівців Романа Казновецького секретар пані Надія, яка не назвала свого прізвища, повідомила, мера зараз немає, він на робочому виїзді. Начальник відділу освіти, культури, охорони здоров'я Лановецької міської ради Оксана Ходанович озвучила причини, на підставі яких директора школи Олега Онищука звільнили. Довго робився ремонт в одному з туалетів, інші туалети були без зливних бачків. Якщо поремонтувати кран, я не думаю, що треба багато чи затрат, чи енергії, чи сили. Так само ми говоримо про ремонт, який тривав півроку, і це вже знову ж таки за моїм наполяганням, електричних лічильників, які несли загрозу життю дітей. Також ремонт баскетбольних щитків, які могли в будь-який момент впасти. Також ремонт підлоги в спортивному залі. Після завершення протестної акції ми побували у Лановецькій загальноосвітній школі номер 1. Тепер уже звільнений директор Олег Онищук показав відремонтований спортивний зал, частково відремонтовані шкільні туалети, актовий зал. Наталя Шафранська, яка виконує обов'язки директора школи, прокоментувала ситуацію. Але скажу одне, я, як і весь педагогічний колектив, підтримую Олега Володимировича. Олег Онищук повідомив, буде звертатися з позовом до суду та називає одну з причин свого звільнення. Вважаю, що причиною основною стало те, що ось це приміщення, яке знаходиться на території школи, колишня станція юних натуралістів. І вона, система опалення підходить якраз від нашої шкільної котельні. І на балансі районної ради вона знаходиться. І значить, в акті сказано, що неправомірне витрачання коштів на опалення цього приміщення, яке не є ні власністю ні школи, ні громади Лановецької в цілому. Офіційних вказівок, щоб відключитися, втрутитися в систему, ми не мали. Анжела Шова, Оксана Гліяш, новини. О 19-й годині ми зателефонували до міського голови Лановець Романа Казновецького. Він розповів про причини звільнення Олега Онищука.
міський голова директора не звільняє, про це треба говорити прямо. У мене є відділ освіти, який підпорядковується міській раді, у якого є свій начальник, і він спостерігає і дивиться за роботою взагалі шкільних і дошкільних навчальних закладів і контролює якість надання послуги освітньої нашим дітям. Це раз. Друге, знаю, що директор ще в вересні місяці 18-го року за непідготовку до навчального періоду отримав першу догану, тобто спочатку був проведений обхід, йому було зроблено зауваження певні, він їх не виконав, автоматично отримав першу догану. Далі, знову ж, це господарські питання. Начальник відділу освіти неодноразово доповідав, що там є проблеми. І там в туалетах, і в умивальниках, і взагалі по господарці є дуже багато питань і зауважень. То в даний момент тільки рішення суду може сказати і надати там правову оцінку цій ситуації. Зазначу, сьогодні у Ланівцях відбулася третя акція проти звільнення директора Лановецької загальноосвітньої школи номер 1 Олега Онищука. Архівні сюжети з попередніх акцій ви можете переглянути на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Сьогодні голова облради Віктор Овчарук прокоментував ситуацію з Тернопільською обласною аптекою номер 78, що на вулиці Руська. Вчора наші кореспонденти робили про це матеріал. Зазначу, згідно з рішенням виконавчого комітету, 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. Міська рада передає його в приватне орендування. За словами керівника прес-служби Мар'яни Зварич, договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Сьогодні голова облради Віктор Овчарук повідомив, що з 2016 року аптека сплачувала орендну плату. У 16-му році фактично завершувався договір оренди, але цей договір оренди щороку був постійно продовжений. Є листи, де я сам особисто звертався до міста Тернополя, того, щоб продовжити роботу нашого комунального підприємства. Але, на жаль, ви бачите, ситуація, яка вже на даний час складається, те, що є рішення суду про виселення нашого комунального підприємства. Але ми все одно, депутатський корпус, буде стояти на цьому, щоб зберегти в цьому приміщенні наше комунальне підприємство. Це питання ми розглядали на президії Тернопільської обласної ради, і ми його будемо розглядати на черговій сесії Тернопільської обласної ради, про те, щоб комунальне підприємство було збережене. Готуємо позов до суду, для того, щоб детально на сьогоднішній день розібратися даною ситуацією і спробувати зберегти аптеку. Що стосується орендної плати, то це не зовсім правда. Значить, є підтверджуючі документи, є платіжки. Як сьогодні твердить керівник даного комунального підприємства, і має документи всі підтверджуючі про те, що орендна плата платилася вчасно. Документи, які підтверджують сплату рахунків, нам показала завідувач обласної аптеки номер 78 Ольга Жируха. За її словами, востаннє за користування приміщенням оплачували у жовтні 2018 року. Це в нас за серпень. Податки сплачені. Це що в нас є? Це, ну, тобто за воду, за всі податки, які, тобто, накладаються на приміщення дане, яке, ну, обслуговується комунальні власниці, на все оплачено. Міська рада говорить, що ми не оплачували про оренду. Це є інформація недостовірна в зв'язку з тим, що ми оплату маємо здійснену по вересень місяць, так як нам надавали матеріально-технічного забезпечення, а саме Фляк Олег Олегович нам рахуночки. От ми вже всі затвердили мокрими печатками, тобто роздрукували платежі з банку, і також банк завірив. Останній платіж був проплачений нами у вересні, в зв'язку з тим, що не на вересні, а у жовтні, так як вони нам принесли даний платіж на проплату. До того часу вони просто не приносили, не виставляли нам рахуночки. Так що вони хай виставляють рахуночки, ми їм проплатимо за весь період, який ми тут користувалися даним приміщенням. Аптека працює в звичному режимі, обслуговуємо населення міста. Тільки на даний момент, відмовилися в обслуговуванні всіх соціальних проєктів, які ми на даний момент обслуговуємо. Лікарські засоби, які знаходяться в приміщенні аптеки на Руській 23-78, ми не складаємо упаковки, нічого ми не складаємо, ми з'їжджати не будемо. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич прокоментувала ситуацію телефоном, бо зараз перебуває у Києві. Терміни дії договору закінчиться 31 грудня 2016 року. Після цього часу жодних договорів продовження цієї такої не було. Щодо тих платіжок, які вони показують, вони платили не орендну плату. Це були просто вони оплачували кошти за фактичне використання майна.
вони здійснювали господарську діяльність на базі цього приміщення, і вони просто сплачували за фактичне використання майна. Це не є орендна плата. І варто зазначити, що з часу, коли приміщення має нового орендаря і визначено рішення виконавчого комітету, тобто це з осені 2018 року, жодних коштів від обласної аптеки до сьогоднішнього дня не перераховувалися і не поступали. Тобто з осені до сьогоднішнього дня вони не оплачують за приміщення жодної копійки. І ще раз хочу наголосити, що є рішення суду. Суд розглядав цю ситуацію, і він визнав, що комунальне підприємство Тернопільська обласна аптека номер 78 повинно звільнити приміщення в встановленому судовому порядку. Зазначу, 6 лютого Тернопільська державна комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Завідувач цієї аптеки Ольга Жируха повідомила, що до 11 години 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. За її словами, 4 лютого до них надійшов заказний лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, в приватне орендування. Як вчора нам повідомила провізор-аналітик цієї аптеки Світлана Яськів, у 78-й аптеці виготовляють ліки за індивідуальними лікарськими рецептами. Наша аптека постійно займається виготовленням лікарських засобів по індивідуальній рецептурі лікарів. Чим перевага в цьому є, що якщо в загальному випускаються ліки якихось стандартних прописів, то тут лікарі мають можливість індивідуально підбирати до кожної людини необхідний лікарський засіб, необхідні інгредієнти. І цим можна пришвидшувати лікування хвороби, тому що кожна хвороба має свої нюанси. І тому лікарі більш і хворі більш контакту між собою знаходять, тому що вони мають можливість більш допомогти. За словами голови правління обласної асоціації фармацевтичних працівників Галини Квасницької, у Тернополі є 4 аптеки, які виготовляють ліки на замовлення. А саме аптека номер 78, що на вулиці Руська, аптека номер 103, що на проспекті Степана Бандери, аптека номер 126, що на вулиці Тролейбусна, і аптека номер 157, що на вулиці Сахарова. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося підготовче засідання у справі директора Галицького коледжу Марії Баб'юк. Сьогодні суд заслухав аргументи сторін щодо представлення до розгляду обвинувального акта. Засідання тривало майже годину. Рішення щодо подальшого розгляду кримінального провадження оголосять завтра, 8 лютого, о 9 годині. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Засідання у кримінальному провадженні відкрив суддя Тернопільського міськрайонного суду Петро Гуменний. В Тернопільському міськрайонному суді буде проводитися підготовче судове засідання у кримінальному провадженні про обвинувачення Баб'юк Марії Петрівни за частиною 2 статті 194 в редакції 1960 року кодексу, частиною 4 статті 358 та частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Прокурор Олександр Миколюк представив суду обвинувальний акт. Обвинувальний акт про обвинувачення Баб'юк Марії Петрівни в чині злочину, передбачений частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України в редакції 1960 року, вчинений на час вчинення злочину та злочин, передбачений частиною 4 статті 358, частиною 1 статті 190, підсудний даною судовою. Підстав для повернення обвинувального акту прокурору немає, оскільки складений відповідно до вимог 290 Кримінального процесуального кодексу України. Підстав для закриття на даній стадії суду розслідує даної кримінальної провадження. Також немає застосування заходів медичного чи іншого характеру щодо Баб'юк. Не встановлено. Но на даний час, в зв'язку з чим, вважає про те, що обвинувальний акт слід призначити до судового розгляду. Захисники підсудної Марії Баб'юк заперечили можливість розгляду судом обвинувального акта. Повідомлення про підозру від 28 серпня 2017 року є незаконним. Кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 розпочати не на підставі в даному випадку заяви потерпілої, а на підставі безпосередньо виявлення правоохоронним органом, що не може бути підставою для взагалі внесення в ЄРДР і досудового розслідування за вказаною статтею. Прокурор Тернопільської області не міг приймати процесуальне рішення в частині складання та повідомлення Баб'юк про підозру, так як за вказаною статтею не було законних підстав для початку кримінального провадження. Прошу визнати незаконним повідомлення про підозру Баб'юк МП від 28 серпня 2018 року, складене прокурором Тернопільської області Веперчем у кримінальному провадженні, внесеному в ЄРДР за номером 120-172-1-00-102 від 09.06.17 року, то скасувати її.
Заслухавши аргументи сторін, суддя повідомив, що рішення у цьому кримінальному провадженні оголосять завтра. Від коментарів і державний обвинувач, і адвокат та його підзахисна відмовилися. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Зазначу, обвинувальний акт у кримінальному провадженні стосовно керівника цього навчального закладу прокуратура області скерувала до суду 18 грудня 2018 року. Марію Баб'юк підозрюють у шахрайстві та використанні підроблених документів. Усього, за словами прес-секретаря прокурора області Лесі Гурецької, посадова особа шляхом обману за період з 1999 до 2017 років заволоділа коштами Тернопільської міської ради на загальну суму понад 69 тисяч гривень. У Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбулося заняття з казкотерапії для дітей віком від 4 до 6 років. Це перший захід із 30, які входять до комплексної програми «З дітьми і для дітей 2019». У ньому взяли участь 7 дошкільнят. Марія Котенко розповість більше. Ілоні Кравчук 6 років. Дівчинку привела мама, щоб підготувати до першого класу. Готуюся до школи, щоб бути розумними. В мене є будуська поля, вона ходить до школи. Я пішла до бібліотеки, щоб підготуватися до школи. Поки донька у читальні навчається, за допомогою казки мама Яна читає. Нам ще дуже сподобалося, бо зазвичай всі такі от гуртки, там космічні ціни, дорого. А тут фактично ми безкоштовно, і це нам дуже сподобалося. А так дитина займається, це для неї дуже великий плюс. Ну і якби там не було з мене вже якесь полегшення, вже якесь звільнився час, вже можна щось почитати. Ми ще лише писали і малювали. І ще ми займалися. Допомагали Колюбку в касті, а Колюбка з'їла лисичка. Зараз психолог-модератор Світлана Портлиця у мультимедійній кімнаті «Смарт Кіт» проводить заняття з підготовки до школи за допомогою казки про Колобка. Капуста? Капуста, мукова і кору дерев'я. Основне заняття – розвинути моторику, пам'ять, увагу і різні пізнавальні здібності. Ми сьогодні займалися з дітками по касті Колобок, ми допомагали Колобку і розв'язували різні завдання з Колобком. Діти вивчали форму фігур, що їдять різні звірі, що не їдять, що може бути, чого не може бути. Заняття з казкотерапії для дітей 4-6 років відбуватимуться в бібліотеці щочетверга о 16-й годині, каже завідувач сектору обслуговування дітей Анна Василюк. Є потреба в тому, щоб провести свою дитину не просто погратися або взяти книжечку, але й в тому, щоб якось їх тут згуртувати і таким чином привчити їх до колективу, можливо, особливо дітей, які не ходять в садочок, навчатися логічно мислити, будуть розвивати уяву, будуть розвивати своє мислення, свою мову, будуть вчитися правильно говорити, спілкуватися з однолітками. Тобто впродовж тих 30 занять це буде не просто підготовка до школи, це буде адаптація до середовища, до якого вони не звикли. Марія Котенко, Василь Панчук, новини. Зазначу також, 12 лютого у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді відбудеться перше розвиваюче заняття для батьків з дітьми віком від 2 до 4 років. Тренінг безкоштовний, початок о 12-й годині, повідомила завідувач сектору обслуговування дітей обласної бібліотеки для молоді Анна Василюк. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться завтра о 7.30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.